Привіт! Ви на каналі GenDDL. І сьогодні ми продовжуємо проходити Майнкрафт від початку і до кінця. Це четверта серія. Якщо ви не бачили попередні серії, знайдіть на каналі плейлист, де ви зможете побачити всі попередні серії. А сьогодні ми вирушаємо досліджувати глибокі печери. Там буде дуже багато монстрів, але ми знайдемо багато крутих ресурсів. Ну що ж, поїхали! Заодно ми можемо випробувати наш міст, який ми збудували раніше. Нам потрібно облаштувати місце, де ми будемо залишати нашого компаньйона. Так, прив'яжемо коня. Думаю, це місце досить непогане. Ми освітили трошки територію, але тут поруч біля нас подорожує ендермен. Давайте спробуємо його знищити. Можливо, нам пощастить. І з нього випаде ендерперлина. Є. Ми його перемогли, але, на жаль, нічого з нього не випало корисного. Ну що ж, вирушаємо в печери. Тут є вхід. Спускаємось глибше. Потрібно освітити територію. Здається, тут є зомбі. Їх тут досить багато. Так, з зомбі ми розібрались. До речі, можливо, тут ми зробимо вхід на поверхню. Так спускатись буде значно швидше. Давайте відкопаємось. Є, ми знайшли вихід. Так, цей вихід буде значно кращий. Так, зробили нове місце для нашого коника. Ну що ж, тепер можна вирушати в печери. Пішли. Так, песик з нами. Печера досить велика. Думаю, там вже заспавнилась ціла купа монстрів. Нам потрібно спуститись. Я думаю, що найпростіший спосіб буде розлити воду, і таким чином ми зможемо швидко спускатись і підніматись вниз, щоб не витрачати час на копання якихось сход. Ну, давайте подивимось, чи є тут монстри. Так, чую, в мене вже стріляють перші скелети. Ось один з них. Песик побіг на битву. О, чую, йому там не солодко. Там ще скелети і ще монстри. Песик, тримайся. Пробираємось вперед. Я бачу там ще зомбі. Сподіваюсь, наш песик ще живий. Так, він тут. Будь обережний, не впади. Потрібно розставити більше смолоскипів. Повертаємось. Так, знайшли трошки заліза. Я думаю, ми тут знайдемо дуже багато ресурсів. Вони нам знадобляться для того, щоб пройти Майнкрафт. Нам потрібно дослідити велику печеру. Думаю, тут ще є купа ресурсів. О! Я бачу ще монстри. Тут є павуки і кріпери.
Так, пасик, будь обережний. Ні. Вони про це пошкодують. Тепер я мушу помститися свого компаньйона. Так, монстрів стає все більше і більше. Потрібно бути обережним, бо в нас немає зберігання інвентаря. Досить глибокі печери. Думаю, тут ми знайдемо багато всього корисного. Так, а що у нас з цієї сторони? Тут ще одна печера. І знову купа монстрів. Так, здається, в мене закінчились стріли. Ще один скелет на павуці. О ні. Пора звідси тікати. Тікаємо швиденько. А, останнє сердечко. Півсердечка. Не хотілося б втратити всі наші ресурси. Він швидкий. Здається, ми відірвалися. Так. Я думаю, поки що пора вибиратись. Повертаємось в поселення. Нам потрібно відновити здоров'я. Фух, це був напружений перший день. Якщо ви ще не підписались на канал, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, проявіть активність. Це було б дуже доречно. Так, поки що ми розкладемо ресурси, ті, що ми вже здобули. І, мабуть, подивимось, можливо, зачаруємо щось. Якщо ми зачаруємо Кайло і... Воу, так, тихенько. Хто тут у нас? Ага, ось де ти. Так, зараз ми з тобою розберемось. Ще удар. Є. Готовий. Дерева тут повиростали досить великі. Так, ну що ж, нам потрібно трошки все ж таки відновити своє здоров'я перед тим, як ми знову підемо в печери. Я нагадаю, що ми намагаємось пройти цей Майнкрафт від початку і до кінця. Я думаю, ще буквально декілька серій, і нам це вдасться. В попередніх серіях ми вже роздобули деякі ресурси, збудували стіл зачарувань, і тепер це дає нам змогу зробити принаймні якісь зачарування для наших обладунків. Оскільки в печерах дуже багато монстрів, нам знадобиться трошки краща підготовка. Це вже щось. Буде трошки простіше. Так.
Поглянемо, скільки в нас є ресурсів. Ресурсів досить багато. Потрібно подумати, що ми можемо ще скрафтити для того, щоб збільшити наші шанси на перемогу. Нам би було досить добре знайти якісь діаманти, але, на жаль, ми з першого разу не знайшли їх. Давайте, мабуть, зачаруємо сокиру і спробуємо трохи очистити територію від дерев, тому що їх тут досить багато, і монстри весь час спавняться. Ну що ж, я думаю, на сьогодні вистачає. Скоро буде нова серія, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити її. Ви були на каналі Дженді Дел, і це проходження Майнкрафту від початку і до кінця. До скорих зустрічей!